23 депутати обласної ради вимагають скликати сесію. Чому та що каже голова? 83-річний політв'язень Микола Горбаль відбудовує закинутий храм за власну пенсію. Тернопільський письменник Олег Герман розмальовує та продає тубуси, які йому з передової передає син. Виручені за них гроші віддає для захисників. З вимогою скликати сесію до голови облради та його заступників звернулися 23 депутатів. Текст вимоги з підписами колег на своїй сторінці у соцмережах розмістив депутат облради Тарас Дячун. За його словами, депутати пропонують прийняти обласну програму для підтримки ЗСУ та спрямувати залишки коштів обласного бюджету на реалізацію програми «Турбота». Є така думка і ідея напрацювати відповідну програму, з якої кошти обласного бюджету можна спрямовувати на закупівлю технічних засобів, які зможуть десь і допомагати зберігати життя наших воїнів, ну і відповідно нищити ефективно нашого ворога. Інший момент – це також програма «Турбота», тобто мова йде про допомогу військовослужбовців, яким отримали травми. Серед тих, хто підтримав ці вимоги – депутат обласної ради Василь Хомінець. Більшість наших жителів не влаштовується ситуація, яка останні місяці, а можна сказати, десь вже і роки, перебуває з Тернопільською обласною радою. Останнім часом ми бачимо такий сонний режим, це в той час, коли йде війна. Цього року тільки відбулися два пленарних засідання. Я, наприклад, депутат-мажоритарник від Кременеччини. Так чи інакше, є багато, дуже багато питань, які потрібно вирішити майже в режимі онлайн. І люди чекають місяцями, а дехто вже роками на вирішення тих чи інших питань, господарських. Аби дізнатися, чи скличуть сесію на вимогу депутатів і скільки грошей від початку повномасштабної війни виділила обласна рада на допомогу українській армії та реабілітацію військовослужбовців, ми звернулися до голови обласної ради Михайла Головка. Він сказав, що наразі коментарів не даватиме. Перший заступник голови облради Володимир Боліщук ситуацію прокоментував так. 22 серпня відбулося третє пленарне засідання п'ятої сесії. Ми її закрили. Сьогодні Тернопільська обласна рада готується до наступної сесії. Є робота в комісії, готуємо питання на сесію. Буде підготовлено питання, буде сформований порядок денний, проведемо президію, все по процедурі. Щодо виділення грошей для підтримки ЗСУ, Володимир Боліщук розповів. Обласна рада позбавлена постановою Кабінету міністрів розглядати на сесіях і виділяти кошти з бюджету. Цим сьогодні займається обласна військова адміністрація. Інформацію про те, скільки грошей виділили на армію, в обласній військовій адміністрації нам пообіцяли надати згодом. Щодо виділення додаткових грошей на реалізацію програми «Турбота», Володимир Боліщук сказав. На цей рік ця програма передбачає виділення коштів з обласного бюджету 19 мільйонів. 10 мільйонів – це на підтримку сімей військовослужбовців. Наступних 9 мільйонів, з них 5 мільйонів 300 виділено на допомогу військовослужбовцям, пораненим, на реабілітацію. Цими коштами розпоряджається кожен депутат обласної ради. При кожному перевиконанню ми аналізуємо програму «Турбота». Подивимося, які кошти використані, що ще депутатами не використано, і при потребі, звичайно, ми будемо звертатися з проханням виділити додаткові кошти на підтримку сімей військовослужбовців, на їхню реабілітацію, на їхнє лікування. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. О, колгосп зробив там комору, там зсибали всякі, там збіжали, все таке інше. А потім, коли не стало колгосп, стало руїною. Ну і так, село собі зробило там смітник. Народний депутат України другого скликання, колишній політв'язень Микола Горбаль відновлює сільський храм. Працює над цим вже 7 років. Зараз чоловікові 83. На ремонт, каже, витрачає свою пенсію. Також допомагають меценати та місцеві жителі. Мій син Андрій, коли мені було 80 років, написав, що батькові сьогодні вже буде цього року 80. Але він невгамовний, він зараз займається реставрацією костелу зруйнованого. І він опублікував ту, що і десь більше 20 людей відгукнулося, і частина їх, які навіть не написали, хто вони. Так що я отримав 17 тисяч таких пожертв. Я за цих 7 років кожен рік я міг зберегти не більше 160 тисяч, бо я маю 16 тисяч пенсії. Ну то я не п'ю, не курю, на курорти не їжджу, то я так зубку варю тут в селі, то петрушка своя. Так що, якщо не витрачатися на всякі дурні розваги, то можна якусь Божу справу зробити.
Храм збудували й освятили місцеві римокатолики в 1887 році. Від нього лишились тільки хрест на даху, частина склепіння та фундамент для колон, каже Микола Горбаль. Оці камені, на які опираються, вони збереглися. Добре, що вони збереглися, бо могли розбити їх чи ще щось. Кажу, треба їх використати як експонат. От вони тут і були, це під ці стояки для хорів. А такий вигляд цей храм мав до відновлення, показує Микола Горбаль. Коли прибирали територію, каже, вивезли 26 причепів сміття. Так воно виглядало. Оце. Ну, це мій небіж, мої сестрички, син виготовив такий альбом, він називається «Історія реставрації храму». О, і тут, власне, видно, що як було. Оце тут двері так виглядали, тут заросло все муринами. Оскільки спільноти римокатоликів в селі вже немає, храм передадуть греко-католицькій громаді, розповідає Микола Горбаль. Каже, освятити храм хоче на честь папи Івана Павла ІІ. Бо я мушу сказати, що у нас, можливо, за останні 400 років чи найкращі стосунки Польщі і України. І треба це шанувати, бо не треба ворогувати з сусідами, тим паче сусіди, які розуміють нас. О, бо треба виступати під тим польським гаслом за нашу і вашу вольність. Діана Качуровська, Ірина Моргун, Андрій Бодак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. Зранку мене дуже часто відвідує натхнення, тому якщо з'являються якісь цікаві думки, я записую їх у записник, а потім уже друкую на ноутбуці. Дуже люблю писати від руки, особливо на лоні природи. Юліана Нестерович, аспірантка-філологиня з Гусятина. Вона написала роман «Казка про червоного змія». За її словами, події в творі відбуваються на Тернопільщині. Події відбуваються в селі Підвишинці на Тернопільщині. Такого села, насправді, наскільки я знаю, не існує, але є така легенда, що от село, звідки родом мій дідусь, раніше так називалося. І тому я обрала саме таку назву. До речі, варто зазначити, що дуже багато історій, описаних у цьому тексті, це історії, які я почула від дідуся, про своїх односельчан, про своїх сусідів. Деякі історії навіть з нашого родинного життя. Я надихаюся рідним краєм завжди, тому для мене це дуже важливо, щоб події моїх творів відбувалися в рідному краю, бо я вважаю, що треба це популяризувати. Дівчина каже, любов до української мови їй передалася від матері, яка теж філологиня. Ідеї для творів їй дає дідусь. Коли він читає історичні твори, то він завжди каже, ну от скільки є історій по селах різноманітних, цікавих, що от якби автор їх зібрав і написав про це, про долі людей, а не просто лише про якихось відомих діячів. Зараз є лише рукопис роману «Казка про червоного змія». Цудом, каже Юліана Нестерович, планує видати книжку. З цим твором Юліана стала лауреаткою спецвідзнаки від Київського національного університету імені Тараса Шевченка за найкращий патріотичний твір у конкурсі «Коронація слова». Якщо брати суто лауреатів і дипломантів, то це десь 20 переможців. Ну і ще плюс переможці в номінаціях, то може до 50, десь так приблизно. Ну але якщо в масштабах брати більше тисячі учасників, то як на мене це непоганий результат. Перемога в будь-якій номінації, чи якщо ти станеш лауреатом, дає можливість видати свою книжку. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. В мене в руках буде 12-й, якщо я не помиляюсь, 12-й тубус. Крім чого, ми почали, приїхала доня до мене, Наталя, вона художник, і ми почали разом. Ми почали разом, перші тубуси, які ми робили, це ми робили разом. Тернопільський письменник і громадський діяч Олег Герман каже, почав розмальовувати тубуси від снарядів рік тому. Він художник за освітою, тубуси йому привозить з фронту син Тарас. Коли Тарас привозить ці снаряди, їх привозять, ну, це, по суті, діло, як снаряд, як для багатьох. Принаймні, в моєму дворі під'їзді. Жінки, коли побачили, як я несу, і мене питають, а що то таке? Я кажу, то як, то у нас тероборона, потворюється тут загін для оборони. Боженьку, і то ви будете тримати? Я кажу, так, на Польщі виставимо все, як має бути. Ворог не пройде. А потім я пояснив, що то таке. Олег Герман каже, сюжети для малюнків придумує сам. Ідея – це перетворити знаряддя, зброї в якийсь символ життя. Я малюю їх, я малюю своє бачення світу, трагедій, символів, знаків. Я бачу і переношу це в фарбу, в малюнок, в образ. Спершу він малює на папері, а потім на тубусі. Беремо білий олівець, він лишає слід. Беремо ідею. Яка ідея? Ідея, ще раз кажу, може бути. Це може бути ідея, яка пов'язана з постаттю. Тобто
окреслюємо постать, обличчя, очі. Далі художник наносить фарби, використовує акрилові. На створення одного малюнка йде від дня до місяця, каже художник. На тубусах він пише рядки зі своїх поезій або Шевченкових. Для України потрібне те слово «граніт», на якому ми постанемо. Борітися, поборити. Розмальовуючи тубуси, Олег Герман допомагає зібрати кошти для військових. Його син Тарас – волонтер гуманітарної місії на щиті. Місія його дуже складна, він перевозить 200-х. Хлопці вирішили купити автомобіль з холодильником. І от ці тубуси – це є доля лепта в той автомобіль. Зокрема, 20 тисяч гривень, які чоловік отримав за розмальований тубус, віддав на купівлю авто для військових. Загалом від продажу тубусів на аукціоні Олег Герман зібрав більше 60 тисяч гривень. Я у своєму віці не можу вже виконувати такі місії, які виконує мій син. Я не можу, бо тому що і здоров'я не те, і вік не той, і так далі. Але я щось повинен робити, кожен щось повинен робити. На одному з тубусів він зобразив Україну у вигляді дівчини. А от перед нами Україна, вона така різна, стражденна в вогні, в квітах, в думці. І оживе добра слава, слава України. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. Свідоцтвом на вчинення цього дійства буде ось ця печатка, яка прикладається. У Бережанському замку відзначили Всесвітній день туризму. Розпочали захід із театралізованої вистави. Тут організували екскурсію замковою каплицею Святої Трійці. На території замку діяло 13 локацій. На одній із них люди шили кримсько-татарський прапор. Тамгун нашиваємо. Це буде величезний прапор, який буде 18 на 6 метрів. 9 на 6 – це українська частина і 9 на 6 – кримсько-татарська. Такий прапор ми вже третє шиємо в Бережанах. А до цього ми декілька разів шили в Краматорську і на кульках відправляли до Криму. Один такий прапор, який був тільки з кримсько-татарською тамгою, він облетів Крим і впав на Арабатській стрілці, зараз у наших друзів, волонтерів, кримчан. І цей прапор буде підписаний військовими і під час перемоги буде летіти до Криму. Під час заходу презентували локальний туристичний маршрут «Мистецька спадщина» Іоанна Пфістера, розповіла завідувачка Науково-дослідницького державного історично-архітектурного заповідника у Бережанах Олена Глухова. Це мистецька спадщина Йоанна Пфістера на Бережанщині. Власне, основними об'єктами цього маршруту стали Бережанський замок, костел Святого Петра і Павла у місті Бережани і костел Успіння Божої Матері, село Біще, також на Бережанщині. І, власне, цей маршрут, ці пам'ятки поєднуються чи єднаються мистецькою роботою скульптора Йоанна Пфістера. Маршрут також приурочується до його ювілею. Виконувачка обов'язків директора Державного історично-архітектурного заповідника у Бережанах Ірина Мигович каже, до кінця жовтня у замку планують облаштувати 3D-візуалізацію втрачених елементів скульптур. Ми подавали пару програм. Коли ми побачили, що Український культурний фонд дає певні напрямки і запрошує якраз оці брати участь в тих грантах, то ми побачили, що нам лот – це культурна спадщина, і знаючи, що в нас цей же Йоанн Пфістер, якому того року 450 років, є каплиця, де були його роботи, тому ми так і маючи його 5 алегоричних скульптур, ми і написали проєкт по цьому. Український культурний фонд на реалізацію гранту виділив 320 тисяч гривень, каже Ірина Мигович. Наталія Бунчук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.